Великогабаритна вантажівка рухалася на чималій швидкості зі сторони Ковалю у напрямку Києва. Раптової появи пішохода водій фури не очікував, тому загальмувати в екстреному порядку так і не зміг. 15-річний Олександр від сильного удару загинув на місці. Як з'ясували працівники ДАІ, хлопчина вибіг на проїзну частину дороги зліва направо по ходу руху автомобіля. Уже менше як за 4 години на тій же дорозі водій автомобіля Peugeot Expert збиває 9-річного хлопчика Романа. Як розповів 45-річний водій автомобіля, у той момент дорогу перебігало двоє хлопців. Аби не травмувати пішоходів-порушників, водій викручує кермо вліво. Втім, він не міг передбачити, що за компанією дітей біжить ще один. Побачив, я їх об'їжджати почав вліво, бо вони, якщо б я йшов, то я б їх двоїх зацепив. То я вліво взяв. А тут третій малий десь, вони бігли один до другого десь метр, а той десь метрів за три за ними біг. Для цього хлопчика прогулянка із друзями виявилася теж останньою. Він помер відразу після зіткнення. Правоохоронці тепер з'ясовують усі обставини трагічної загибелі дітей під колесами автівок.